Інвестувати у квадратні метри без ризиків та з вигодою. Більше сотні рієлторів з усієї країни зібралися на всеукраїнський з'їзд в Івано-Франківську. І не лише для того, аби обговорити останні тенденції та виклики на ринку нерухомості, але й підписати меморандум про співпрацю з міською владою. Декларують, така взаємодія буде вигідною для усіх сторін. Люди, які приїжджають, наприклад, зовні сюди, вони звертаються до рієлторів. І нам важливо, щоб вони отримали про Івано-Франківськ, про послуги, які вони отримали в Івано-Франківську, як найкраще враження. Також це важливо для нашої економіки, тому що ці фахівці різного спектру, вони і житлова нерухомість, і комерційна нерухомість, і земельні ділянки, і під виробництво, і під будівництво. Десь ми обговорили те, і от, власне, в рамках ми хочемо співпрацювати, що наші фахівці з нерухомості будуть допомагати нам і реалізовувати, і як найкраще, тобто подавати ці наші пропозиції. У межах меморандуму обіцяють і безоплатні консультації для мешканців. Їх проводитимуть сертифіковані рієлтори та агенти з нерухомості Франківського регіонального відділення асоціації. Розповідатимуть, як правильно, а головне – безпечно здійснювати операції на ринку нерухомості. На ринку будь-яких послуг є як добросовісні, так і недобросовісні спеціалісти. Коли ми говоримо про ринок нерухомості, ми також розуміємо, що тут є такі люди, такі особи. Ось. Для того, щоб уникнути шахрайства, неякісних, некваліфікованих послуг. Люди мають розуміти, куди звернутися, де є дійсно перевірені особи, де є люди під контролем, люди ідентифіковані, проходять щорічну сертифікацію, проходять навчальні заходи. Тобто це фахівці, які надають послуги відповідно до чинного законодавства. Незважаючи на пандемію, переконують фахівці, попит на нерухомість у Франківську лише зріс. Ринок активний і навіть спостерігається зростання цін. Така ж тенденція нині і по Україні загалом. Однак постають нові загрози – економічні та політичні. Тож одне з основних питань, яке обговорюють на з'їзді – як протистояти шкідливим законодавчим ініціативам. До прикладу, обмеження прав власників розпоряджатися своєю власністю. Є такі законодавчі ініціативи. Друге – це створення певних штучних механізмів для того, які не потрібні на ринку нерухомості, для того, щоб ринок працював. Якісь бази, реєстри, вони, по суті, не потрібні. Бажаючи, які хочуть цей ринок по-своєму, як то кажуть, регулювати, ми не можемо цього допустити, ми маємо стати на захист наших споживачів і нашої професії. Між тим, фахівці з нерухомості готуються нині і до міжнародної конференції уже в червні обговорювати перспективи. Понад півтисячі сертифікованих рієлторів з усього світу зберуться у Харкові. Наталія Лозова, Андрій Гаргара, телеканал 402.